Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Альтернатива літнім таборам. Як проводять канікули українські скаути, пластуни Дніпра? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» виховниця Пласт Дніпро Рада Лісніченко. Пані Рада, рада вас вітати в нашому прес-центрі. Давайте для початку ви нам взагалі розкажете, хто такі пластуни Дніпра і чим же вони займаються? Пласт – це національна скаутська організація України, найбільша молодіжна організація в Україні і найбільша українська організація в світі. На зараз ми представлені, крім України, ще в 24 країнах світу. Ми займаємося системно протягом року, і табори – це є однією з частин виховної програми. Вони є такою квінтесенцією всього того, що діти, юнаки навчилися протягом року. Тобто це такий не стільки розважальний табір, скільки місце, де вони проявляють себе, вчаться бути лідерами, вчаться мандрувати, любити це діло, жити в гармонії з природою, берегти її і піклуватися і про себе, і про природу. Ну, дійсно, більшість прошкільних таборів цього року через карантин знову вже другий рік поспіль не працюють, не відкрилися. І от, як ми вже зазначили, анонсуючи назву нашої прес-конференції, що так скаутський рух, цей пластини, це альтернатива своєрідна шкільним таборам. Розкажіть, будь ласка, більш детально, чим займаються діти влітку саме. Зараз така непогода, на жаль, у Дніпрі. І все ж таки, як ви розважаєте дітей, не тільки розважаєте, та надаєте йому ось цю корисну, необхідну інформацію? Кожні вихідні у нас тільки починається тепло, це навіть середини весни. Ми йдемо обов'язково в якісь краєзнавчі мандрівки, ми йдемо на екскурсію. Ось останні це було Новоолександрівський курган, туди їздили з екскурсією, і діти засвоюють свою програму виживання в природі. Додатково юнацтво має такий важливий досвід, як піклуватися про менших дітей. В таборах система така, що діти діляться на маленькі рої, це десь 8-10 дітей. Вони самі обирають серед себе ройового, це дитина їхнього віку, яка є правою рукою виховника, так? І крім того, є ще обов'язково є присутні юнаки, які виконують роль, наприклад, бунчужного, тобто це такий таймскіпер, людина, яка слідкує за часом, за те, щоб все було вчасно, виконувалась програма, діти були ситі, виконували ті свої завдання, точки, як ми називаємо. Цю людину дуже люблять, діти її поважають, це такий гуру, і це та роль, якою юнак або юначка може проявити свої лідерські якості. Потім ввечері, кожного вечора відбувається кадра виховника, там, де ми на рівних з юнаками обговорюємо кожен день плюси-мінуси, якісь негаразди, наприклад, там часто «Ой, вони мене не слухаються», так? Діти, які в ролі ройових відбуваються, вони так само себе почувають вже в ролі керівника, так? І відпрацьовують свою взаємодію з іншими дітьми. Обов'язково в кожному таборі ми їх проводимо окремо для новацтва, тобто це для дітей до 11 років, і в цьому році цей табір у нас виходить дуже великим. Там є діти 8-9 років, ми їм робимо окрему програму, і 10-11 років. Тобто на одному таборі буде два табору, підтабору з окремою програмою. Але, звісно, там вечірня ватра, це обов'язково для пласту, це там відчути вогонь, відчути цю атмосферу, вони з'єднуються, мандрівки йдемо разом. І окремо для старших, для юнацтва, це від 11 років, вони вже там повністю самостійні, самі вирішують, обирають собі локацію, де буде табір. Він для юнацтва обов'язково наметовий, тобто от ви переїжджаєте в поле, і все, що ви хочете, які зручності для собі зробити, ви робите їх самостійно. Самостійно юнаки прораховують бюджет, вкладку, що вони будуть їсти, яких інструкторів хочуть долучити, на які екскурсії з'їздити.
Оскільки ми в Дніпрі, так, було б дуже дивно, якби ми не любили нашу річку, ми розвиваємо такий напрям морського пластування, він так називається. У нас є сапи, у нас є байдарки, і задіяні вони весь час табору. Діти б'ються на групи, і тут не те, щоб просто їх покатати. Ми вчимо, як це робити, як поводитися на воді, в будь-яких умовах, безпеці і вмінню мандрувати. Був у нас позаминулого року повністю табір мандрівний, тобто там, де вони кожної ночі дві ночували на новому місці юнаки, і він проходив по Дніпру повністю на байдарках. Дякую вам за відповідь. Дійсно, така насичена програма. Як я вже зазначала, була досить довгий час. У нас літня погода не радувала, скажімо так, дощі. От навіть зараз вони продовжуються. Якось це вплинуло на роботу табору? Чи все ж таки, не дивлячись на погодні умови, працювали? Завчасно пишеться програма. Погодинно, похвилинно розписуються всі два тижні табору. І крім цієї програми, є ще окремо, ми називаємо її дощова програма. Там, де, наприклад, по плану були сапи на воді або мандрівка в ліс, і тут йде дощ, і це не стає для нас якоюсь чимось неочікуваним. Пластуни дуже люблять співати. Співами починається наш ранок, співами закінчується наш вечір на ватрі. Навіть коли ми там дякуємо під час обіду, або бажаємо смачного, все це ми робимо в піснях. Пісні задіємо і історичні, пояснюючи суть, звідки вона йде, оцей весь народний дух, і маршові пісні використовуємо. Тому під час дощу діти часто люблять поспівати, особливо якщо є гітара, і це така атмосфера, там блискавки, там темно. Також дуже люблять вони робити квести, навіть якщо вони в приміщенні, дітей багато, тому зазвичай корпуса великі, бо ми маємо великі холи, їдальні, де ми можемо зібратися всі разом. І якщо ми там щось ховаємо, вони бігають від кімнати до кімнати, шукають, виконуючи завдання, теж цікаво. Настольні ігри дуже полюбляють, звісно, і просто такі є такі вечора. Там, де вони окремо своїми маленькими групами, роями збираються з виховником і обговорюють якісь секретики, психологічні моменти, кому щось може важко, або сумують за батьками і дуже люблять такі от рідні зустрічі. А взагалі можна виокремити якусь, можливо, улюблену справу пластунів? Тому що якщо приглянути вашу сторінку у Фейсбуці, там і зустрічі з археологами, і виїзди навіть на археологічні розкопки, і там екскурсії якісь цікаві до музеїв, щось ось за цей період вже, який працює табір, можна було сказати, що от дітям це найбільше сподобалось, була така найцікавіший день для них? Останній раз дитина сказала, що найбільше я люблю теренові ігри. Теренові ігри – це от ми виїжджали на Самару, на півострів величезний, і половина цього півострова була віддана повністю дітям. Вони розбігалися хто куди, гра називалася «Захопи прапор», ділилися на дві команди. Це така стратегічна гра, тобто не тільки ногами, там треба хто швидше прибіжить, їм потрібно домовлятися, вибудовувати комунікацію, як в футболі, хто стоїть в охороні, хто швидше забирає. І вони цінують в цій грі те, що можуть себе проявити в першу чергу, і те, що їм дуже довіряють. Зазвичай же, як ми, ходи поруч, щоб я тебе бачив, а краще парами, а тут їм повністю віддали ліс, і вони самі з собою, з природою, це супер. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, взагалі, от у людей, які нас дивляться, ми говоримо українські скаути, пластуни, у багатьох таке незрозуміле уявлення про це поняття, тому що вони не зіштовхувалися на власному досвіді з рухом пластунів. Чим от відрізняється таке стереотипне уявлення про скаутів від саме пластунів Дніпра? Пласт – це національна, саме українська організація. Скаутів є безліч по всьому світі, цьому рухові вже більше 100 років. І одними із перших цей рух підхопили саме українці. Три засновника пласту вже сьогодні 109 років, як пласт існує. Це організація, яка виховує дітей на принципах самозарадності і самовиховання. Те, що я казала, що юнацтво в дорослому віці, воно не
просто відповідає за свої мандрівки, за свій відпочинок, воно ще і відповідає більше за менших дітей. Дуже часто юнаки потім стають також виховниками. Для нас важливо, щоб діти розвивалися в любові до України, і ми намагаємося зробити Україну сильнішою через те, що ми робимо сильнішими наших дітей. Духовно, спираючись на великі духи і в тому числі боротьби України, і маючи, знаючи в першу чергу оцю всю історію, дитина має крила, і, як то кажуть, так, що історія має не бути попелом, вона має давати крила в майбутнє. І ми показуємо всі різні барви цього життя таким чином, щоб на закінчення школи, наприклад, вже юначка могли вибрати, в яку сферу життя вони хочуть іти, де вони більш компетентні, і йти не тому, що так модно, наприклад, а тому, що це дійсно воно, і в волонтерстві, пластова організація волонтерська, вони можуть не боятися пробувати себе, не боятися, що якщо щось не вийде, це не так критично, як ти вже працюєш. І крім того, хотіла сказати, що самовиховання, тут ще і дорослі, коли в пласту, то самовиховання для дорослих теж має колосальну силу. Тому що коли ти бачиш оці оченята, які горять, які задають питання, дуже непрості. Коли ми піднімаємо там тему Голодомору, так, або тему дисидентів, такі важкуваті теми, і часто ти сам не знаєш відповіді, особливо в нашому регіоні, і маєш копати глибше, дізнаватися, і бути одночасно і комунікаційником, і залучати гроші, бути фандрейзером, і бути психологом по роботі з дітьми. І це така колосальна, якби, відповідальність з одного боку, але вона дає колосальний зріст. Як мені відомо, це повністю україномовний простір, тобто ви спілкуєтесь з дітьми виключно українською мовою. Так. Взагалі, от є, можливо, приходять діти, які виростали, скажімо так, у російськомовній родині, і вони потім з часом через саме перебування серед пластунів починають говорити теж виключно українською. Так, це дуже часто, і є діти, які вчилися в російських школах, і українську розуміють, але погано дуже нею володіють, але це оточення, середовище, їм підказують діти, їм підказують виховники. Діти дуже, дуже швидко адаптуються, і для них не є це проблема. Для дорослих це більш важче. Як же можна приєднатися до пластунів? Чи можна ще якось комусь встигнути приєднатися до саме ось цих літніх таборів? Або все ж таки, якщо там вже спочатку наступного навчального року, як це зробити і хто має на це право? Приєднатися до нас можуть діти від 2 років, це називається, вони у нас пташата, займаються вони переважно разом зі своїми батьками. Далі від 6 років до 11 – це новацтво, вони вже в своїй віковій категорії. 11 років юнаки, вони з ними займаються окремі виховники по окремій програмі. Початок пластового року відбувається з 1 вересня, де ми набираємо нових дітей, тому що старі зазвичай вже йдуть на якихось шаблях, і їм буде разом, як в шкільній програмі, так прийти не в той клас, буде, ну, має бути або перехідний період, або щось. Стосовно таборів, у нас вже, звісно, команди вже набрані, але якщо хтось із вас хоче долучитися до нашого чару пластування із дорослих, стати інструктором, розказати якусь цікаву бесіду провести, ми завжди раді вас бачити і знайомитися. А взагалі є якісь критерії відбору? Тобто, наприклад, дитині там є 6 років, вона хоче приєднатися, якось є, там, щоб вона володіла певними там критеріями, чи це для всіх бажаючих? Це пласт відкритий для всіх. Якщо дитина і родина поділяє наші цінності, то ми раді бачити, і в пласті програма зростання, вона індивідуальна. Темп у кожної дитини свій.
Що ж, дякую вам за відповіді, дякую за прес-конференцію. Бажаємо вам гарного літа, вам і вашим вихованцям. Сьогодні говорили про цікаву альтернативу літнім таборам, як проводять літо пластуни Дніпра, українські скаути, нам розповідала наша гостя, виховниця Пласт Дніпро Рада Лісніченко. Ще раз вдячні вам за спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!